Миколаївський зоопарк – найкращий зоопарк України. Саме тут 15 видів незвичайних земноводних, понад 35 видів надзвичайних рептилій, більше 70 видів красивих риб, близько 80 видів приголомшливих ссавців, понад 100 видів унікальних птахів. Запрошуємо у прекрасний і дивовижний світ тварин. Сьогодні у програмі нянчимо малюка носухи, а також знайомимось із сімейством носачів у Миколаївському зоопарку. Все це дивіться просто зараз! Вітаю вас, шановні глядачі! В ефірі знову програма «Стежками Мауглі Багіри». І ми знову запрошуємо вас до Миколаївського зоопарку, щоб показати неймовірні історії життя тварин у зеленій оазі посеред великого міста. Ходімо! Кожна пора року по-своєму прекрасна. Та весна – особливий час, тим більше у зоопарку. Таке буяння квітів і зелені, таке пташини різноголосся можна побачити і почути тільки навесні. Не упускаємо момент і милуємось цією пишною красою. За лаштунками всієї цієї милоти кипить непроста робота. Ось поспішає ветеринар Анна Полянська. У неї в руках контейнер з маленькою істотою, для якої Анна стала прийомною матір'ю. У мене вона оказалась 2 тижні назад, коли умерла її мама. Звісно, дитину забрали і прийняли рішення викармлювати іскусством. На даний момент їй сповнилося рівно місяць, тобто у неї сьогодні самий маленький юбілей. В принципі, тепер я вже точно впевнена, що цей дитина буде жити. Звірятко назвали текілою. Зараз малеча на штучному вигодовуванні, харчується замінником молока для цуценят. Їсть поки зовсім мало. До цього у мене жив ягуар, і там кількість молока сводилось в цьому віці до 200 мл за один прийом. А этот ребенок, когда он у меня появился, он кушал всего по 5 мл, сейчас уже настоящий герой, точнее героиня, потому что это девочка. Вот. И она выпивает целых 10 мл смеси за один раз. Вот эти вот звуки, которые она издает, говорят о том, что в принципе она уже не против пообедать. Таку крихітку не можна заставляти довго чекати. Давай, пока сюда. Повернули маля до схованки і нумо готувати обід. Для приготовления смеси нам необходимо ровно 20 мл кипяченой горячей воды. Еще чуть-чуть, будет хорошо. Вот. И 1 мерная ложка заменителя собачьего молока. Молоко растворяется моментально, достаточно удобно, в принципе, насколько я понимаю, для любого дикого зверя достаточно приятно на вкус. Едят с удовольствием. Тепер слід перемішати. Все як у справжніх матусь у декреті, тільки з носухою. Перевіряємо температуру суміші. После приготовления смеси охлаждаем ее под обычной проточной водой, для того, чтобы была нормальная температура. Потому что если выкармливать малыша горячей смесью, возможно, язвы пищевода, желудка. Ну, уже не говоря о том, что дети просто отказываются кушать горячую смесь. Суміш готова. Час годувати маля. Носухи
психи достаточно неудобные существа, и это связано именно с наличием длинного носа. То есть попасть бутылкой с молоком в нос на сухе иногда достаточно сложно. Ну, в принципе, я так думаю, что я уже натренировалась, и сегодня мне получится неплохо. Необходимо зафиксировать голову, потому что кушать очень, хочет очень сильно, и все это засовываем ему в рот. Все, носок голоден и готов употреблять пищу. Иногда она ленится. То есть иногда она активно сосет, а иногда она просто открывает рот и ждет, пока молочко по капельке будет само по себе падать ей на язык, потом сглатывает. П'є дитинчас скільки захоче, а коли втамує голод, починає відвертатися від пляшечки. Наше, здається, вже наїлося. Витираємо мордашку і йдемо гуляти на вулицю. З часом звірятко перейде на більш дорослу їжу. Ні разу ще не сталкивалась на сухами, поэтому сложно сказать, когда она начнет сама принимать твердую пищу. То есть на данный момент у меня уже были попытки накормить ее скобленкой говядины и размоченным кошачьим кормом. И от предложенных лакомств она отказалась. И пока употребляет только молоко. То есть как только произойдет переход на какие-то более твердые корма, будем пытаться ее возвращать обратно в зоопарк. Новонароджену на суху вилизує матуся. Для кожного немовляти життєво необхідний спеціальний масаж животика. Ці маніпуляції тепер також входять в обов'язки Анни. Ці зверушки по типу єнотів дуже добре приручаються, якщо виростають з чоловіком рядом. Вот. І я не впевнена, що мені стоїть чекати від нього якоїсь агресії. Ну, максимум, нечайно запаліться кусить, вона буде сильно голодна. Поїли можна і поспати. Вкладаємо носуху в ліжечко і збираємось на прогулянку. Ніколи в житті не вигулювала носух, але сьогодні такий шанс у мене є. Будь ласка. Дякую. А що ми робимо з нею? Гуляєте? Як ми з нею гуляємо? Ніяк, вона приймає сонячні ванни, тобто просто сидить у вас на ручках, а ви милуєтеся носухою, можете чухати її за вушком, їй дуже подобається. Добре, тоді ви тримайте мікрофон, а я буду чухати носуху. Гаразд, домовились. Насолоджуємося свіжим повітрям хвилин 20. Приймаємо повітряні ванни у тіні, уникаючи прямого сонячного проміння. Ми вигуляли носуху і тепер вкладаємо дитинку спати. Так. В неї тут грілочка. Давайте міняємося, я вам ваш мікрофон, ви мені мою носуху. Шкода розлучатися, але дитині потрібно спати. Режим. Дуже суворий режим. Наша дитина зарилася в рушник і спить. Який же у неї розпорядок дня? Режим на сухі, як у любого звичайного малюка. Тобто кожні 2 години вона їсть, потім вона робить свої не дуже чисті діла і потім знову лягає спати. Вигул один раз на день. Через 2-3 місяці текілу вже можна буде побачити на експозиції. А ми йдемо далі. Поки наше малятко відпочиває, ми йдемо шукати його родину. Ось тут поруч із вольєром з сервалами і мешкає родина носух. Що ж це за тварини? Носуха звичайна, ряд хижі, родина єнотові. Знайомтесь, за цією адресою проживають пулька, грильяж, мурашка, букашка, а також декілька ніків. Доволі симпатичні, але пальці до рота не клади, відкусять і прізвища не спитають. У нас цих звірів звуть носухами, носачами або носаями. Ніс у цього представника фауни явно видатний, раз на честь нього назвали цілу істоту. Це навіть не ніс, а швидше невеликий рухливий хоботок, який його носій завжди тримає, як то кажуть, за вітром. Носуха Каті, мундікаті или носатые медведи. Родина этих животных является Южная Америка. Живут они группами от 5 и больше особей, они очень любознательные. Свой носик хотят всунуть везде и пообщаться с посетителями. Живуть носухи в основному в тропічних лісах, проте зустрічаються і на краю пустель.
виростають до 40-70 см у довжину, такого ж розміру і їхній хвіст. Набирають вагу до 11 кг. Носаї всеїдні, але віддають перевагу м'ясній їжі. У зоопарку показали себе істинними гурманами. В раціон цих животних входять фаршик, сирі яйця, фрукти, обожають банани, а літом арбузи. На відміну від інших єнотових, що ведуть нічний спосіб життя, носачі активні цілодобово, а особливо вдень. У природі тримаються групами від 5 до 40 особин. У нашому зоопарку утримується ціла сімейка з 8 носух. У этих животных развито звуковое общение. Если подойдете к вольеру и услышите свист, это общается группа носух в нашем зоопарке. Они очень общительные. Если им что-то не нравится, сразу включается их звуковое общение, хвосты в поднятом состоянии, и эти животные перебегают на верхний ярус леса или на какие-то определенные веточки, например, в этом вольере. Вольєр із носачами знайти дуже просто. Щоб знайти цих забавних животних, вам необхідно від центрального входу зоопарка повернути направо. Орієнтир – зимнє поміщення приматів. Іти прямо. І от, забавні носухи вашому вниманню. Приходите в Ніколаївський зоопарк і знаходите цих забавних зверків. Цього разу завітали у гості до носух, а у наступних програмах на нас чекає інше знайомство.